Стація сьома. Ісус другий раз падає під тягарем хреста. Люди! Господи, це вже другий раз ти падаєш під тягарем Христа. Ти навчаєш мене, що я, стараючись вести добре життя, відчуватиму утиски у світі, в якому так багато зла. Ти вчи мене, що я буду відчувати тягар, самотності, смутку, неохоти і спокус. Однак ти також навчаєш, що, незважаючи на такий тиск, я мушу прямувати вперед. До добра, наполегливо, рішуче, відважно, з надією та довіряними. Ти так зробив, Господи, і я також буду так поводитись. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насусний, дай нам сьогодні, і пусти нам провини наші, які вихочуть видувачем нашим. І не води нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.